Кожного українця турбує сакральне питання – на що влада витрачає гроші? Та за час війни, коли кожна копійка на рахунку, воно набуло особливо гострого значення. І в цей же час влада викидає бюджетні мільйони на самопіар в ефірі національного телемарафону, зокрема на піар замісника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Під час президентської кампанії 2019 року він працював у штабі кандидата на пост президента України Зеленського. Відповідав за медіа та креатив виборчої кампанії. Автор відеоролика Володимира Зеленського з викликом Петра Порошенка на дебати 21 травня 2019 року після перемоги на виборах Зеленський призначив Тимошенка заступником голови адміністрації президента. Всі ми знайомі із телеканалом «Рада», основною метою якого є, чи доречніше сказати «було», висвітлення роботи народних депутатів, прямі трансляції їхніх засідань тощо. Але 23 лютого, за день до російського вторгнення, канал «Рада» і компанія «Кінокіт» підписують цілий ряд угод на створення ток-шоу, новин і авторських програм. А вже через два дні, 25 лютого, «Рада» разом зі ще кількома каналами стала одним з учасників цілодобового телемарафону під назвою «Єдині новини». Загалом на «Кінокіт» цьогоріч має піти понад 140 мільйонів гривень. І нині компанія за марафон отримує в середньому по 10 мільйонів гривень за місяць. Нічогенькі суми, чи не так? Багато хто з вас поставить логічне запитання. Що ж такого робить цей Тимошенко, що його беруть у всі сюжети каналів без розбору? Так от, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко говорить про пошкоджене окупантами житло. Знову Тимошенко розповідає про інфраструктуру. Ще Тимошенко надає інформацію про відновлення. Ось вже брифінг Тимошенка. Далі за планом інтерв'ю з Тимошенком. Ще брифінг. Ось Тимошенко на Дніпропетровщині. Ось в Харкові. А тут він на Чернігівщині. Тимошенко говорить, відкриває, інспектує, контролює. І згідно списку далі. Нездорова любов Тимошенка до поцупленого авто. Так-так, вам не почулося. Саме поцупленого. Ситуація наступна. 27 жовтня у ЗМІ вистрибнула трохи шокуюча інформація про те, що заступник голови Офісу президента, тобто заступник самого Єрмака, Кирило Тимошенко, виявляється, їздить на позашляховику, який компанія General Motors навесні передала Україні для гуманітарних цілей. Загалом тоді було передано 50 нових Chevrolet Tahoe, і вони мали використовуватись для гуманітарних цілей і для вивезення людей із зони бойових дій. І тут виникає логічне питання. Чого Тимошенко більше зробив за час війни? Гуманітарних місій? Чи може все ж таки рейсів по вивезенні людей з-під обстрілів? Сам Тимошенко пояснив те, що військовим таке авто не знадобиться, бо воно не має броні. Chevrolet Tahoe, наскільки мені відомо, не броньовані, тому я не бачу сенсу в тому, щоб їх передавати саме на фронт, це трохи інша автівка. Цікаво. А Тимошенко хоча б раз цікавився волонтерськими зборами, де йде пошук коштів на звичайні старенькі позашляховики 2003-2007 років, про броню яких взагалі не йдеться. Ще, вибачте за вираз, тупіше, ця ситуація виглядає після того, як член наглядової ради «Укрзалізниці» та радник голови Офісу президента Сергій Лещенко і великий фанат Зеленського почав пояснювати, що причиною, чому заступник голови Офісу президента Тимошенко використовує автомобіль, який переданий для гуманітарних цілей, є те, що українські військові потребують пікапів, яким уже 10-15 років, а не нових. Мовляв, якби цей автомобіль передали навіть військовим, то його би тримали в гаражі та переживали, аби його не втратили чи не подряпали. Окремі представники «Слуги народу» вже вкотре дивують свій народ своїми неймовірно сповненими лицемірством та зажерливістю вчинками. Ну нічого, горбатого могила виправить.